Привіт усім. Мене звати Назарій Волянський. Ви дивитесь новини Live. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, долучайтесь до обговорень. Сьогодні мій гість – виконавчий директор Офісу із залучення та підтримки інвестицій Сергій Цівкач. Говоримо про інвестиції під час війни. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. Дякую за запрошення. Як «Укрінвест» залучає інвестиції до України під час війни? Ви знаєте, в принципі, підхід той ж самий. Тобто ми розповідаємо інвесторам, які є перспективні інвестиційні проекти, в яких регіонах можна реалізовувати певні проекти, побудувати заводи чи привезти свої послуги в країну. Але також ми і додаємо інформацію останню аналітичну про стан економіки. Так? Тому що вона змінюється в нас майже щотижнево, повноцінне оце масштабне вторгнення в Україну вже триває 11-й місяць, і ситуація непроста в плані економіки. Відповідно, інвесторам потрібно розуміти, що зараз відбувається. Які сектори стають більш привабливими, які менш привабливими, і як саме можна реалізовувати проєкт. Звичайно, ми говоримо про те, що робить уряд, які інвестиційні стимули запроваджуються, які програми підтримки інвесторів існують. Вони не тільки українські, вони також іноземні. Наші міжнародні партнери запроваджують такі програми. Міжнародні фінансові організації, уряди. І є донорські теж організації, які цьому сприяють. Тобто ми тримаємо руку на пульсі економіки, стану інвестиційного ринку сьогодні. Розуміємо також, що відбувається в світі. І виступаємо тим містком між Україною та світовим інвестором для того, щоб пояснити, де і як можна робити бізнес. А коли вони приймають рішення, чи то проявити первинну зацікавленість в Україні, чи вже реалізовувати проєкт, тоді ми їх вже практично супроводжуємо. Надаємо фінансові, юридичні, аналітичні послуги. Це все безоплатно від уряду України для того, щоб вони себе відчували як вдома. Ви сказали, що ви доповідаєте міжнародним партнерам про стан економіки української. А чи задоволені вони станом української економіки зараз? Ми говоримо про міжнародних партнерів-інвесторів, я маю на увазі. Ну, в першу чергу, я вважаю, що ми повинні показувати, чи ми задоволені станом економіки. Ну, і, звичайно, треба розуміти, що під час війни ні одна країна світу не може бути задоволена станом своєї економіки, тому що вона страждає. Скоротився розмір валового національного продукту, да, на понад 30%. Ми бачимо зараз, країна-агресор застосовує терористичні заходи, тобто намагається знищити цивільну інфраструктуру України, а цивільна інфраструктура України – це енергетичні об'єкти. І коли відсутня електрика, постачання електроенергії, інших носіїв енергетичних, то, звичайно, бізнес не може ефективно працювати. Представники влади вже говорили, що бізнес скорочує свою діяльність під часу таких атак і після таких атак там, від 50 до 90%. Це дуже суттєвий результат, який негативно впливає. Але одночасно треба розуміти, що з'являються і перспективи. Ми повинні їх бачити, ми повинні чітко, як одна команда, вся країна, пройти цей час. І я впевнений, що позитивні результати будуть в недалекому майбутньому. Чим зараз Україна цікава міжнародним інвесторам? І що вона їм може запропонувати взамін? Україна була цікава завжди. Україна перебуває цікавою і станом на зараз, тому що це одна з найбільших країн на європейському континенті. У нас понад 600 тисяч квадратних кілометрів наша країна. Ми є надійним європейським партнером, ми працюємо з країнами-партнерами і компаніями-партнерами, і в нас є дуже суттєва сировинна база. Наша сировинна база дозволяє приводити інвестиції в Україну і будувати підприємства для агропереробки, для будівельних матеріалів, для інших напрямків, як машинобудування, металообробка. Відповідно, доступ до сировинної бази, стратегічна локація в центрі європейського континенту, бажання України бути європейською і працювати з західними партнерами – це ті чинники, які впливають на рішення інвесторів. Ну і, звичайно, як я вже казав, держава багато працює над тим, щоб запроваджувати також
інвестиційні стимули, вдосконалювати бюрократичну машину, тому що ми повинні бути більш дерегульованими, простими в частині ведення бізнесу. І ми також долучаємося до міжнародних ланцюгів постачання. Ми вже долучені до європейської енергетичної системи ENTSO, і ми вже долучені до трансєвропейських транспортних коридорів. І також ми отримали статус члена, кандидата в члени Європейського Союзу. Це дуже суттєвий сигнал для іноземних інвесторів, тому що вони розуміють, що система буде вдосконалюватись, і вони зможуть вести бізнес, як в інших країнах Європейського Союзу. Хто з міжнародних інвесторів цікавиться Україною зараз? Можливо, є якийсь перелік тих великих компаній, які готові зайти в Україну в найближчому майбутньому? Є дуже багато запитів. Я вам скажу, що на диво, чи може це природній процес такий, кількість запитів під час війни стала більшою, ніж до війни. Тому що тут є декілька чинників, які на це впливають. По-перше, бренд Україна дуже популярний зараз в світі. Це раз. Тобто всі у захваті, всі відносяться з повагою до того, як Україна змогла відстояти свою землю, свої інтереси, і ми боремось за це, а це повага. І коли бізнесмени поважають когось, вони мають намір з ним працювати. І це є. Тобто намір є. Друге, бізнесмени, інвестори, треба розуміти, що це люди прагматичні. Вони розуміють, наскільки пошкоджена зараз інфраструктура країни, бізнесові ланцюги, і вони бачать в цьому перспективу. Тому що вони можуть прийти і допомагати відбудовувати. Ну і також дії держави у розбудові такого дружнього формату роботи з бізнесменами і інвесторами. Ці чинники сприяють тому, що є багато запитів. Від мультинаціональних компаній є запити, від компаній середнього рівня. Дуже, дуже різні запити. Вони зараз на стадії розробки. Ми з ними працюємо, пояснюємо їм особливості, пояснюємо, як працювати в Україні. І це важливо, тому що треба розуміти, що кожен інвестиційний проєкт, наприклад, у сфері виробництва, він складається з таких двох етапів, можна сказати так, відокремити. Це перший етап – це підготовка до побудови об'єкту. І другий етап – це саме побудова об'єкту. І оці два етапи, вони в часі однакові. Тобто це десь приблизно 50% часу треба витратити як на те, щоб підготувати об'єкти, тобто отримати дозвільні документи, знайти ділянку, де робити свій об'єкт, закрити всі питання юридичні, тобто компанію побудувати, холдингові структури і інші питання. А друга частина – це вже фізична побудова об'єкту. Так ось, оці 50% часу для проєкту перших, вони не є коштовними для інвестора. Тобто на це витрачається 50% часу, але тільки приблизно десь може 1 або 2% від обсягу інвестицій. Відповідно, для того, щоб планувати об'єкт, не потрібно чекати закінчення війни. Ми це пояснюємо інвесторам. І вони на це реагують, і зараз це вже відбувається. В нас є вже гарні проекти, які реалізовуються в країні. Наприклад, це компанія Kingspan. Це глобальна компанія по виробництву будівельних матеріалів. Вони були одними з перших, які оголосили про вихід з Росії, і одними з перших, які оголосили про значний інвестиційний проєкт в Україні. Це буде проєкт понад 250 мільйонів доларів США. Буде створено майже 1000 робочих місць в Україні. Це тільки йдеться про Київ чи взагалі в Україні вони будуть, де їхня база буде? Їхня база буде на заході України. Ми їм зараз допомагаємо, обираємо ділянку. Вони будуть будувати об'єкт там, при цьому постачаючи продукцію не тільки в Україну, що важливо, а і експортувати будуть в Європейський Союз. Відповідно, ми будемо отримати також валютні надходження в країну, тому що компанія буде працювати з України. І вони зможуть
отримати можливість розбудувати свій об'єкт ще більше, побудувати, можливо, заводи в інших регіонах країни, коли вони зрозуміють потреби українського ринку для відбудови. А наскільки збільшилась кількість тих, хто інвестував раніше в російську економіку, мав там бізнес, і зараз звертаються до вас такі компанії чи ні? Ви вже назвали одну з цього. Ну, ось, наприклад, вам типовий приклад. Я просто не можу всі компанії називати, тому що це конфіденційний такий процес, де вони з нами, коли розмовляють, вони оголошують про інвестицію тільки після того, як прийнято вже чітке рішення. Тобто зараз у нас таких приблизно там 3-5 компаній є, які ми супроводжуємо. Ми маємо надію скоро про це оголосити. Це компанія, можу сектора назвати, це виробництво агротехніки для посівних, для обробки сільськогосподарських територій. Це також компанії, які будуть працювати в сфері виробництва будівельних матеріалів. І є декілька запитів в частині металообробки. А які зараз регіони України найпривабливіші для міжнародних інвесторів? Тут я би сказав, що в принципі всі території цікаві, просто не всі є доступними зараз. Тому що коли ми говоримо про металообробку, ми розуміємо, що ні Львів, ні Тернопіль тут не може бути конкурентоспроможним. Це все ж таки Харків, Дніпро, це східні території України. Коли ми говоримо про компанії, які можуть обрати любу територію для ведення бізнесу, звичайно, вони в першу чергу зараз у нас роблять запити щодо західних територій України, це Тернопіль, Львів, Рівне, Івано-Франківськ та інші міста. Також і центральні регіони, такі міста, як Вінниця, і Кропивницький та інші. Відповідно, є плани щодо всіх територій, проте найбільш близька перспектива – це інвестиційні проекти, які починаються наприкінці 2022 року і в 2023 році на початку – це все ж таки захід України. Чи усвідомлюють інвестори ризики інвестицій в Україну під час війни? Звичайно, усвідомлюють. Але вони також усвідомлюють і ті прибутки, які вони можуть отримати, а вони дуже високі, тому що рівень окупності інвестиційного проєкту, він набагато коротший в Україні, ніж в європейських країнах. І також вартість реалізації інвестиційного проєкту в Україні є нижчою станом на зараз у порівнянні з європейськими країнами. Тобто вони розуміють про переваги, і їм потрібні додаткові гарантії для того, щоб прийняти то остаточне рішення. Тобто порівняти ризики і прибутковість. Тоді, коли вони забезпечують для себе цей баланс, вони приймають рішення про інвестицію. Тут дуже важливо говорити про страхування інвестиційних проєктів. Тому що ми розуміємо, що ми нікуди не подінемось від сусіда, який є агресором, терористом. І це завжди буде, якщо мати не фізичний характер нанесення шкоди, завжди ризик буде там. Ще як мінімум, можливо, 2-3-5 років після нашої перемоги, після закінчення війни. Відповідно, зараз активно працюємо з міжнародними організаціями, з експортно-кредитними агенціями та урядами, в першу чергу, країн G7, для того, щоб були доступними програми страхування приватних інвестицій інвесторів, які приходять з їх країн. Так, наприклад, є підрозділ Світового банку MIGA, який зараз вже розглядає декілька інвестиційних проєктів і надає вже умови страхування цим компаніям. Є міжнародна фінансова корпорація з розвитку USDFC, це американська структура, яка займається фінансуванням проєктів для розвитку, це саме приватний бізнес. Так ось, ми їм вже надали низку проєктів і вони вже надають попередні резолюції, попередні свої рішення бізнесу щодо того, скільки це може коштувати. На жаль, ми не можемо розголошувати, скільки саме це коштує, але я хочу сказати, що це дуже доступні цифри. Це не десятки відсотків від інвестиційного проєкту, це декілька відсотків від інвестиційного проєкту, що є доступним і є ефективним. Також ми бачили, що уряд Польщі зараз працює над законопроєктом, який забезпечить страхування польських інвестицій в Україні. Це дуже гарний приклад.
Після таких прикладів інші уряди почнуть робити те ж саме. Міністерство економіки Федеративної Республіки Німеччина, наприклад, вони далі продовжують працювати у програмі страхування німецьких інвестицій для тих проєктів, які реалізуються в Україні. Тобто цей процес іде, ми, звичайно, хотіли бачити, можливо, його більш активним, але 23-й рік буде тут визначним, і я думаю, що з початку 23-го року ми побачимо дуже багато позитивних змін. Що у вас, крім економічного стану нашої країни, запитують інвестори, які розглядають Україну як можливість для інвестицій? Економічний стан – це питання номер один. Друге питання – це дозвільна система. Наскільки швидко і просто вони зможуть отримати дозвільні документи для того, щоб почати свій проєкт. Також вони запитуються про наявність робочої сили. Дуже важливий елемент, тому що бачимо у всіх світових медіа, що Україна губить своїх людей, тому що вони виїжджають в сусідні країни, в інші країни. Але треба говорити і про те, що вони і повертаються в Україну. Тому що ніколи українець не буде себе почувати за кордоном, як вдома. Ми повинні зробити ці умови, повинні створити робочі місця, і всі наші люди повернуться, як вони вже зараз роблять. Але пізніше, після війни, звичайно, це буде масово. Запитуються про програми підтримки фінансові, де вони можуть отримати більш привабливі умови щодо фінансування їхніх проєктів. Запитують про інвестиційні стимули, які Україна надає, і вже є ціла низка таких стимулів. І, звичайно, запитуються про регіони країни, де їм, можливо, краще вести певний бізнес. Тут ми їм радимо, показуємо, які іноземні бізнеси вже присутні в Україні, в яких регіонах вони працюють. Ми їх поєднуємо, тому що є така важлива річ серед інвесторів, як сарафанне радіо. Ми, як уряд, розповідаємо їм, як все працює, проте їм дуже важливо приватно зустрітись з колегою з такого ж самого заводу і поговорити про те, як ведеться його бізнес в країні. І тут важлива дуже наша роль і як Ukraine-інвесту, і як уряду взагалі по роботі з існуючими інвесторами. Тому що ми не зможемо залучити нових інвесторів, якщо чинні інвестори, які працюють в країні, будуть незадоволені. Ми про це пам'ятаємо, працюємо з ними щодня. А чи були якісь інвестори, які після 24 лютого вирішили припинити, продовжувати інвестувати в Україну? Так, це була ціла низка проєктів, на жаль. Ми є тим органом, який супроводжує інвестиційні проєкти у відповідності до президентського закону про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Як говорять в народі, закон про інвестнянь. Про що мова йде в цьому законі? Це про те, що інвестор, який інвестує понад 20 мільйонів євро, може отримати до 30% інвестиційних стимулів у вигляді державної підтримки. Це скасування мит на ввезення обладнання, це підведення інженерних мереж, це звільнення від податку на прибуток та інші стимули. Так ось, ми були визначені Кабінетом міністрів України у 2021 році на супроводження таких проєктів. Тобто інвестор звертається до нас, ми йому допомагаємо подати заявку на таку державну допомогу до Міністерства економіки. І також ми повинні шукати таких інвесторів, промотувати цю програму у світі. До початку війни у нас було 28 проєктів таких на суму 2,2 мільярди доларів США. Саме до початку війни ми встигли подати три заявки, дві яких були підготовлені Ukraine Invest, на загальну суму майже 250-300 мільйонів доларів США. Але, на жаль, вони не дійшли до логічного завершення, тому що одне з підприємств було пошкоджене російськими ракетами, інші підприємства повинні зараз перераховувати інвестиційні моделі, фінансові моделі, для того, щоб подати заявку знову. Тому що це така математична річ, де ти повинен написати чітко, скільки, коли ти інвестуєш і який об'єкт ти будуєш. Відповідно, ці проекти всі були змінені. Зараз у нас є нових 8 проєктів на суму понад 1 мільярд доларів США. До кінця зими ми плануємо подати заявок десь приблизно на 500-600 мільйонів доларів США. Дуже хороша цифра, велика цифра. А наскільки важлива для інвестора ситуація на фронті?
От вони запитують про економіку, про різні аспекти, а війна їх цікавить? Звичайно, тому що війна – це фактор деструктивний, це фактор нестабільності. Війна – це те, що використовує Росія для того, щоб нанести шкоду Україні економічну, політичну, соціальну. Вони дуже цікавляться і дуже тішаться з наших перемог. І з кожною перемогою, яку ми отримаємо, від там Херсона, Кримський міст, Київ, звільнення Києва, звільнення інших регіонів України, ми отримаємо ще більше дзвоників, ще з більшим інтересом до того, як інвестувати в Україні. Тобто тут дякую захисникам, захисницям ЗСУ, ТРО ЗСУ, всім тим, хто захищає нашу країну. А як щодо корупції? Вона ще на порядку денному у міжнародних інвесторів? Чи все ж таки відійшла на другорядний план? Це дуже важливе питання, воно завжди буде. Ну, давайте скажемо, що корупція є у всіх країнах світу. Так, але Україна здобула такий бренд. Вона є в певному масштабі. Просто десь більше, десь менше. Це була така і продовжується проблема України. Але з якою йде ефективна робота? Призначений спеціальний антикорупційний прокурор, система антикорупційна розблокована. Я впевнений, що ми побачимо дуже багато справ, які мають бути доведені до логічного завершення, тобто до вироків. Тому що під час війни Україна не має прав ні на які корупційні зловживання. Ніхто з бюрократів не повинні це зрозуміти. В країні війна. Ми повинні відбудувати нашу чудову країну. Якщо є такі наміри, вони повинні бути зупиненими. І я маю надію, що тут буде дуже ефективна робота. Це буде дуже суттєвим сигналом для іноземних інвесторів. Підвищення активності антикорупційної діяльності буде мати пряму кореляцію з підвищенням інвестиційної діяльності в Україні. В рази, це я вам гарантую. Деякі міжнародні експерти говорять про те, що війна в Україні не завершиться в 2023 році, а це триватиме ще щонайменше 2-3 роки. Як це вплине на вашу роботу і як це вплине на інвестиційну привабливість України? Закінчення війни, перемога України – це був би дуже важливий чинник для того, щоб забезпечити практичну реалізацію інвестиційних намірів. Але якщо навіть ми не дійдемо до цього Рубікона там навесні чи на початку літа, то наміри не зменшаться. Чому? По-перше, у України дуже суттєва підтримка країн-партнерів. І відбудова країни буде відбуватись і відбувається навіть під час війни. Міжнародні партнери виділяють підтримку, фінансову підтримку, інженерну, іншу, експертну. І це також стимулює приватних інвесторів. Тому що вони розуміють, що ті фінанси, ті програми, які виділяють наші партнери, вони повинні бути підтримані приватним бізнесом. Тобто це все рівно буде відбуватися. Чи зменшиться рівень зацікавленості? Ні. Але ми повинні отримати більше міжнародних програм і українських програм, про це теж не треба забувати, які все ж таки допомагають інвестору функціонувати станом на сьогодні. В одному з інтерв'ю ви заявили, що у першу чергу люди, цитую, які хочуть інвестувати в Україну, вони розумні в плані ведення бізнесу, тому що інвестиції в Україну окупляться дуже швидко. Що у вас випливає такий висновок? Я вже про це говорив, тому що рівень затрат на реалізацію інвестиційного проєкту в Україні є нижчим, ніж в європейських країнах. Відповідно, інвестор повинен витрачати менше коштів для того, щоб побудувати свій об'єкт. А якщо він витрачає менше коштів, щоб побудувати свій об'єкт, тоді він швидше отримує свою інвестицію, яку він вклав в цей об'єкт. І це зменшує період окупності інвестиційного проєкту. Відповідно, це надає можливість інвестору швидше реалізувати проєкт, отримати прибуток і почати реалізовувати новий інвестиційний проєкт. Все дуже просто, проста математика. Якщо говорити про відбудову, ви про це вже зазначали в інтерв'ю, інвестори готові прямо зараз
долучатися до відбудови? Чи вони чекають, поки закінчиться війна і лінія фронту посунеться далі до кордонів, які були в 2014 році? Тут треба розділити на декілька рівнів інвестори або компанії, які планують надавати послуги. Тому що є теж дуже велика кількість запитів від компаній, які мають на меті надавати послуги. Там якісні послуги, але це послуги, які будуть оплачені або державою Україна, або міжнародними програмами, або, можливо, українським бізнесом, якщо реалізується це для них. Так ось, в першу чергу, багато запитів від цих компаній. А компанії, які мають на меті реалізувати інвестиційні проекти, вони повинні вже розуміти, для чого вони їх реалізують. От як, наприклад, компанія Kingspan, вони чітко розуміють, що проект, який вони починають, буде направлений на європейський регіон. Тобто це експортна продукція. Компанії, які відбудовують інші сектори економіки, вони теж повинні розуміти, куди буде спрямована їхня продукція. Тобто це все про планування, це все про те, як поєднати державні зусилля по відбудові і показати роль приватного інвестора у цьому процесі. Деякі економічні експерти в Україні вважають, що економіка в 2023 році зростатиме, ВВП України зростатиме в 4-5-6%. Ви це реальні цифри взагалі? Це реальні цифри, абсолютно, але треба розуміти, що це на фоні зменшення на понад 30%. Тобто це 3-4-5-6% буде не від ВВП 2021 року, а від ВВП 2022 року. Відповідно, я впевнений, що це так і буде. Але нам потрібні подвійні цифри. Нам потрібно 10-12-15%, починаючи з 2024 року. А це тільки можна зробити за наявності міжнародної підтримки, чіткої української позиції і також залучення приватних інвестицій. Тому що міжнародні програми, вони зможуть відбудувати нам інфраструктуру, школи, будівлі, інші об'єкти. Але нам потрібна нова економіка, нам потрібні нові технології. А це можуть привезти в Україну тільки приватні інвестори. Пане Сергію, а як міжнародні партнери сприймають Україну? Вони думають, що тут суцільні руїни, коли говорять про відбудову і про... Чи як вони? Що вони думають? Ви знаєте, різні люди знають цю інформацію по-різному, з різних сторін. Я би тут розділив, напевно, про звичайного споживача, який в Німеччині, Сполучених Штатах чи в Японії дивиться телебачення. І зазвичай медіа, світові медіа показують про руйнування. Відповідно, звичайний споживач, він може вважати, що в Україні нічого не працює, це там поле, іде війна і там повноцінна, там, без енергетики, в темноті країна функціонує. Представники бізнесу, вони більш обізнані, вони знають базову інформацію, розуміють, що бізнес працює, але їм треба пояснювати. Ну і, звичайно, є представники міжнародних організацій, міжнародних урядів, вони достеменно знають, що відбувається, і розуміють, що Україна не зупинилась, Україна працює. Тому ваша робота є дуже важливою. Я знаю, що ви працюєте і на міжнародну аудиторію. Треба пояснювати, що Україна б'ється, але Україна і працює. Якщо вони будуть розуміти, що Україна працює теж, то вони будуть надсилати ще більше запитів щодо можливості реалізації спільних проєктів. Який сектор економіки найважливіший або навіть найпривабливіший для міжнародних інвесторів? Я би почав з того, що важливіше для нас, можливо. Для нас, звичайно, як для країни важлива вся економіка. Це всі галузі, всі сектори економіки. Але для нас, як для Ukraine Invest, найбільш важливим зараз пріоритетом є розвиток виробничого сектору. Тобто це переробна промисловість. В сільському господарстві, в будівельних матеріалах, в металообробці, як я казав, в всіх інших, там хімічна галузь, автопром, всі ті галузі, які можна залучити в Україну і створювати високу додану вартість. Тому що ми не маємо права після війни залишитись у старій парадигмі сировинної експортної держави. Ми повинні зробити нову економіку, ми повинні залучити технології і інвестиції. Тому Ukraine Invest фокусує зараз свою всю діяльність на переробній промисловості. Ми розмовляємо з лідерами світу,
бізнесменами, пояснюємо, чому саме які сектора переробної промисловості можна реалізовувати вже сьогодні. Це, з нашої точки зору, ще раз скажу, це агропереробка, це логістика, тобто побудова логістичних хабів, це будівельні матеріали, це меблі. І нас теж дуже цікавить виробництво транспортних засобів, тому що це стратегічний сектор української економіки, який можна розвинути дуже швидко. Тут є електротранспорт, і електробатареї, тобто це цілий комплекс. Тобто ми зараз, як Ukraine Invest, над цим працюємо. Відповідно, це наш пріоритет, який дасть можливість побудови нової економіки. 2022 добігає свого кінця. Якими перемогами на своєму фронті ви пишаєтесь? Ми пишаємось тим, що ми продовжили ефективно підтримувати інвесторів під час війни. Ми не зупиняли свою діяльність з 24 лютого. Вона у нас трошки змінилась, тому що от лютий-березень у нас було найбільше запитань по змінам регуляторних актів, функціонування бізнесу, постанови Кабінету міністрів, розпорядження Національного банку України. Змінювалася система там щодо можливості виведення коштів, заведення інвестицій, вивезенню та завезенню транспорту, товарів, інших речей. Але ми одразу сформували, зосередились також у березні на тому, що нам потрібно розвивати регуляторну частину. Ми розробили проекти законів, наприклад, по вдосконаленню державної підтримки для інвестиційних проєктів. І зараз є урядовий законопроєкт, який поданий на розгляд до Верховної Ради. Тобто ми працювали з цією частиною. Також нам вдалося вирішити під 100 проблемних питань інвесторів для того, щоб їхня робота не зупинялась в Україні. Я тут дякую всім партнерам в уряді, які нам допомагали це зробити. Ну, змогли залучити компанію Kingspan, про яку я говорив. Це дуже суттєвий інвестиційний проєкт, який є сильним сигналом для міжнародної аудиторії щодо того, що потрібно вже планувати інвестиції в Україну. І ми супроводжуємо інвестиційні проєкти по закону про інвестнянь і маємо плани подати проєкти на 500-600 мільйонів доларів США, як я про це казав. Також за цей рік ми змогли показати світу картинку щодо можливості роботи в інвестиційному напрямку в Україні навіть під час війни. У нас було понад 850 аналітичних постів в соціальних мережах, медіа. Ми працювали з світовими каналами. Це Sky News, Al Jazeera, BBC, CNN, France 24, зі всім світом. Покриття наших інформаційних матеріалів було, досягло майже 15 мільйонів людей за цей час. Тобто ми тут дуже активно працювали. Ну і робота з українським бізнесом. Робота з українським бізнесом. Зараз ми відбираємо проекти, які потребують інвестиції міжнародні. І тут у нас є вже проєктів на понад 2 мільярди доларів США. Ми їх постійно промотуємо, контактуємо з інвесторами, з банками для того, щоб вони почали свою реалізацію. І моє останнє запитання. Які у вас очікування від 2023 року? Дуже позитивні. Багато роботи попереду. Рік буде непростий. Непростий не тільки, це не тільки пов'язано з тим, що ще йде війна, і ми в 23-й рік входимо з війною. Це пов'язано з тим, що нам не можна розслаблятись, нам не можна заспокоюватись до перемоги. Нам потрібно постійно розуміти, як вдосконалювати законодавчу базу, регуляторну базу, правозастосовну базу в Україні, як бути долученим до регіональних і світових ланцюгів постачання і до економічних процесів. Відповідно, постійно треба не знижувати темп роботи з аналітикою і з чітким плануванням і координацією діяльності. Пане Сергію, я дякую вам за час та інтерв'ю, за те, що прийшли до мене в студію. Це був Сергій Цівкач, виконавчий директор Офісу із залучення та підтримки інвестицій для новини Лайф та вас, шановні глядачі. Підписуйтесь, не перемикайтесь і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. З вами був Назарій Волянський. До зустрічі.